А у Криму гарячий сезон щирої української бавовни. Наші сили оборони б'ють по різних точках військової інфраструктури росіян. Ті ж намагаються захистити локації. Зокрема, до звичних С-300 і С-400 додали ще й Прометея С-500. Тож, як росіяни окопуються у Криму і чи допоможе це їм? Анна Брикова продовжить. Середина июня, 10 число. А тут ще коні валялся. Коротко про ситуацію з туризмом, що й не дивно, адже вечори в Криму стали справді запальними. Регулярно тимчасово окупований півострів виє сиреною і здригається від прицільних ударів українських сил оборони по російських військових об'єктах. Під ударом – кораблі, комплекси протиповітряної оборони та мілітарі інфраструктура. На сьогодні на порядку денному, перш за все, це система протиповітряної оборони російських окупантів, яку треба знищити, щоб, власне, приступити вже до наступних етапів. І рашистські ППО нині знищують дуже інтенсивно, тож росіяни заходились посилювати захист. Зокрема, звозять зенітно-ракетні комплекси з тилу і не тільки. Посилюється система протиповітряної оборони, це цілком очевидно і зрозуміло. Найновіше зараз елементи С-500 з'явилися. Це, в принципі, дослідне застосування і буде. Ну, вони вже з'явились там. Це відносно нова розробка, якій, за версією росіян, аналогів нет. Розробка з пафосною назвою «Прометей» нібито надсекретна, елітна і має фіксувати і знищувати цілі значно далі за попередника – понад 600 кілометрів. Зокрема, і гіперзвукові – на папері. Є просто модернізацію С-400, в свою чергу С-400 є глибокою модернізацією С-300. Ну, тобто, можемо зробити відповідний висновок, що так, можливо, він чимось покращувався, а чи буде він ефективним проти атакам, побачимо. Бо якщо буде знищено С-500 на тимчасово окупованому півострові Крим, то це буде взагалі тотальна ганьба для російських протиповітряних сил. І не перша потенційна ганьба. Чимало знищених С-400 з бравадною назвою «Тріумф» не дадуть збрехати. Весь час росіяни посилюють захисти Керченського мосту, адже крім символізму, той має і військове значення. Керченський міст – це головна логістична артерія, через яку відбувається постачання та забезпечення як кримського угруповання, так і всього південного угруповання російських окупаційних військ. Тому для них дуже важливий цей захист. Підкреслює важливість об'єкту і розвідка. Через міст теж проїжджають і особовий склад, перш за все. Вантажі менше, але особовий склад – це основний шлях. І захищати міст росіяни намагаються з усіх сторін, особливо після вже досить успішних атак. Загроза відчувається як з моря, так і з повітря. Саме авіація нині є основним захистом цієї незаконної споруди. Це і гелікоптери, і дрони, і літаки. Але конкретно для боротьби з дронами так само можна констатувати, що вони здебільшого застосовують саме гелікоптери. Це Мі-8, Мі-28 і навіть К-27. З моря ж його загородили боновими загородженнями, а ще баржами, аби ускладнити роботу морським дронам українських сил оборони. Вони фактично звели цю тактику до звуження проходу, завдячуючи цим спорудам у вигляді барж, для того, щоб легше було контролювати цю ділянку, щоб вона просто була меншою фізично. Ну і навколо самого мосту, звісно, залишаються підрозділи ППО, хімвійська, Росгвардія і все тому подібне. Але, як ми бачимо, ППО вже, мабуть, не настільки актуальна, як ще рік тому. Адже демілітаризація півострова триває. Крим треба звільнити від тих військових об'єктів, військового ресурсу ворога, яким Крим насичений, особливо після незаконної окупації 2014 року. Щоб перейти від демілітаризації Криму до наступного етапу – його звільнення. Анна Брикова, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».